Хто для вас Андрій Портнов? Андрій Портнов, це я вам нагадаю, це поплічник Януковича. Він втік також з країни, коли втік Янукович. Хто він для вас? Реально потужний юрист чи просто такий собі медіа, як ви його назвали, нагадайте? Медіа, та людина, хто вкидає медіа фейк чи медіа шлак, щось таке. Тому що от всі позови, які він проти вас подає. Я думаю, що ця людина ображена, тому що він мав таку велику позицію, був, можна так сказати, персональним юристом Януковича, першим заступником голови адміністрації, впливав на процеси, а потім почався Майдан. І Кличко був одним із тих, хто зіпсував його кар'єру при Януковичі. Ну, зараз ця, можна так сказати, помста. Я тільки так оцінюю. Але йому не подобається. Може бути, не подобається, що відбувається в місті Києві. Чи люди не подобаються, які на сьогоднішній день керують. Може бути, він хоче, щоб його друзі керували Києвом та країною. Може бути, знов мріє стати радником президента. Ну, я бачу, така ситуація складається, що багато людей, які тоді, я переконаний в тому, знаєте що? Не тільки Янукович несе відповідальність за ті події, які відбувалися на Майдані в країні. Команда, яка співпрацювала з ним. І 5 років вони відсіджувалися в Росії, зараз повертаються. Повертаються, починають коментувати всі речі, починають обливати брудом, починають позови робити. Вони працюють на країну? Ні. Вони хвилюються за країну і хочуть кращого? У мене великі сумніви. Прослідковується така помста. Вони не дуже задоволені, що відбулося в 2014 році. А хто привів до цієї ситуації? Вони не хочуть говорити.